Колаборант на виліт. У Мелітополі українські партизани підірвали чергового посібника росіян та залишили послання іншим. Як Росія готує окуповані регіони до імітації виборів місцевої влади? Чому російський пропагандист Антон Красовський став отримувати погрози від угруповання ДНР? А також, чому Росія скрізь мітить територію Леніними? Про це та про інші події, що відбуваються на окупованих українських територіях, дивіться в цьому відео. У підконтрольному Росії Мелітополі 27 квітня відбувся гучний вибух. Як виявилося, у власній машині шльопнули колаборанта, цього разу цілого начальника відділу поліції Олександра Міщенка, повідомляє російська сторона. До вторгнення він обіймав посаду начальника Приазовського відділу поліції Мелітополя, але після окупації міста перейшов на бік Росії. Недалекоглядний виявився вчинок. Відповідальність за диверсію взяли на себе мелітопольські партизани. У своєму відеозверненні вони озвучили попередження й іншим колаборантам. Звіть за громкий звук з утра не убирали мусор. На черговий раз предупреждаємо всіх предателів України, у яких нет моральних орієнтирів. Мальчики, вас, як в фільмі ужасів, пункт назначення один – это морг. Ми вас туди, будьте уверені, відправимо. Для балансу з попередньою новиною познайомимо вас із новим, точніше, добре забутим старим, не менш цікавим колаборантом. З'ясувалося, що колишній голова адміністрації президента України при Кучмі та екс-міністр освіти та науки України часів Януковича Дмитро Табачник служить окупантам. Наразі він обіймає посаду радника голови російської адміністрації Запорізької області Євгена Балицького. А ще у листопаді 2013 року, за часів початку Євромайдану, Табачник у респектабельному готелі Києва святкував своє 50-річчя. На ювілей тоді приїжджали відомі гості. Добрий день, мене день народження. Скажіть, чого будете бажати? Безумовно, привітав свого друга, якого знаю 17 років. Одним з останніх свято залишає екс-президент України Леонід Кучма з дружиною. Про це падіння рангу стало відомо завдяки тому, що Табачник вирішив піти далі колаборантськими кар'єрними сходами і висунув себе кандидатом у депутати законодавчих зборів Запорізької області від партії «Єдина Росія». Думаю, шанси в нього досить великі, тому що кадрів Росії, скажімо м'яко, не вистачає. Тепер завдання Табачника номер один – дожити до псевдовиборів, якщо вони взагалі зможуть відбутися. Намічені вони на 10 вересня, це єдиний день голосування в Росії. Глава так званої ДНР Денис Пушилін не став довго томити, інтригувати і заявив, що висуває свою кандидатуру на вибори голови окупаційної адміністрації Донецької області. Причому політтехнологи підказали симітувати так, що нібито Пушиліна це хтось запитав із народу під час прямої лінії. Вопрос такий. Денис Владимирович, скажите, вы будете выдвигать себя на пост главы Республики ДНР? Да, решение такое я принял. Если будет соответствующая поддержка, конечно же, будем работать. Звідки його радники списали це, ми знаємо. У Кремлі працюють за одними і тими ж самими методичками і копіюють свого господаря. Владимир Владимирович, скажите, будь ласка, ви будете принимать участие в выборах 2018 года, баллотироваться на пост президента. Если я такое решение приму, то вы и люди, близкие к вам по духу, поддержите это решение. А якщо Пушилін таке заявляє, то у Кремлі вже затвердили його кандидатуру на цю посаду, хоча це йде врозріз із його загальноросійською медійною активністю. Зокрема, він нещодавно виступив на російському форумі «Знання», де зробив низку одіозних заяв, повз яких ми пройти не могли. Наприклад, намагався переконати російську аудиторію у важливості так званого СВО такими аргументами. Владимир Владимирович прийняв рішення і сработав на упреждення буквально за кілька тижнів до того, як противник готов був це реалізувати. И именно благодаря этому Донбасс просто, ну что касается Донбасса, вот я точно могу говорить, он просто был не стерт с лица земли. Но этого не произошло. И спасибо за это президенту. Щоб відчути всю цинічність і брехливість заяви Пушиліна, її треба давати під оновлені супутникові знімки зруйнованого Маріуполя в Google картах. Владимир Владимирович принял решение и сработал на упреждение буквально за несколько недель до того, как противник готов был это реализовать. И именно благодаря этому Донбасс просто
что касается Донбасса, вот я точно могу говорить, он просто был не стерт с лица земли. Но этого не произошло. И спасибо за это президенту. І це лише Маріуполь, а ще є Бахмут, Солидар, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Вугледар, точніше були. Поговоримо також про людей. За майже півтора року так званої СВО, за офіційними даними, в Україні загинуло близько 30 тисяч цивільних. Реальні цифри, на жаль, ще вищі. І це навіть без рахування, наприклад, Маріуполя. І більшість жертв на сході України. За 8 років конфлікту, з 2014 по 2022 рік, у східних регіонах, за оцінкою ООН, загинуло 3,5 тисячі мирних. Це майже в 10 разів менше. І спасибо за це президенту. Також активні бойові дії, розв'язані Путіним, призвели до глибокої гуманітарної кризи на Донбасі. Особливо важка ситуація з водопостачанням. Нині вода дається за графіком день через день. Зробити дозовану подачу щоденно обіцяють лише в липні. Поки що, з учетом ограниченості, ми розуміємо, що це все одно буде часова подача води. Постараємося зробити максимально можливе кількість часів подачі води. І спасибо за це президенту. І це далеко не весь перелік проблем, криз та катастроф, які спричинені вторгненням Росії в Україну. Але в Кремлі в цей час думають, кому роздати портфелі та крісла на окупованих територіях. У процесі підготовки до виборів так званих там вирішили зачистити політичне поле від своїх рудиментів, які Москва наштампувала у 2014 році на Донбасі, прикриваючи свою окупацію. Йдеться про так звані місцеві громадські рухи, які в угрупованнях ЛНР та ДНР виконували роль нібито політичних партій, а їх члени засідали в місцевих радах та імітували бурхливу законодавчу діяльність. Фінансування проєктів зупинено. Ці формування ліквідуються. Їхні функції переходять до регіональних відділень парламентських партій Росії, які вже створені на тимчасово окупованих територіях України. Фактично, ці всі рухи Донецької Республіки та Світ Луганщини інтегрують до російських партій «Єдина Росія», «ЛДПР» та інших, які вже пустили коріння на Донбасі. З доповіді Східної правозахисної групи. Також у Росії вигадали, як прискорити паспортизацію на окупованих територіях, що теж важливо навіть для майбутніх незаконних виборів. Путін підписав наказ, згідно з яким ті, хто відмовляється отримувати російські паспорти, будуть вважатися іноземцями, тобто українці на своїй же землі іноземцями. А якщо силовикам здасться, що ці в лапках іноземці якось загрожують нацбезпеці Росії, їх обіцяють депортувати. Щоправда, як і куди не уточнюються. Розжалований пропагандист Russia Today Антон Красовський, який закликав топити українських дітей. От прям топіть цих дітей, топіть. Очевидно, на тлі зниження інтересу в аудиторії до власної персони вирішив з'їздити на Донбас. Ну а що, схема загалом робоча. Але одразу все пішло якось не так. Спочатку у своєму телеграм-каналі він попередньо зробив опитування, чи потрібні репортажі Красовського з Донецька. 70% тих, хто проголосував, висловилися проти. Але демократія – то штука західна, ворожа, тому пропагандист дослухатися людей не став, заявивши, що результат голосування підтасували українські боти і все ж таки вирушили. На Донбас. Але дуже швидко звідти чомусь поїхав. Дорогі друзі, що я хочу сказати? Ми вже в Ростові, тому що, видите, голосування, яке було проведено ботами, видавило нас із Донецька. Тільки ось яка справа. Виявляється, місцеві Z-патріоти на нього там зовсім не чекають. У особисті Красовському почали приходити погрози. Друже, ти тепер без протекції нікому не потрібен. Особливо нормальним російським мужикам. Їдь із ДНР, поки тебе не у**ли. Навіть окопи тобі не можна давати копати. Лопату потім спалювати доведеться. Їдь назад до Москви, до таких же як ти, гламурних пі**. Гидливість зедників викликана орієнтацією Красовського. Справа в тому, що він відкритий гей, але при цьому підтримує Путіна, який проводить гомофобну політику, і працює в пропаганді, яка розпалює ворожнечу до ЛГБТ-спільноти. 6 або 5 полов не придумали. Я от... трансформери, я не розумію, що це таке. Чого ще він очікував від Z-руху з епіцентру жахливого експерименту Кремля під назвою «Руський мір»? Голова окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо має компанію у Великій Британії з капіталом у 1 мільйон фунтів стерлінгів. Про це повідомило видання The Guardian. Як з'ясували журналісти, зареєстрована компанія була 17 листопада 2022 року, за кілька днів після виходу російських військ із Херсону. Як компанія заробляє гроші?
Ми не знаємо, чи є банківський рахунок у Великобританії. Ми не знаємо. Чи знають про це правоохоронці? Ми не знаємо. І чи заморозили вони цей актив? Ми цього також не знаємо. Ця система – бардак від початку до кінця. Маргарет Годж, член парламенту Великої Британії від Лейбористської партії. Половина акцій компанії належать Сальдо, а решта – ще одному громадянину України, колишньому народному депутату від партії регіонів Григорію Сміттюку. Найзагадковішим у цій історії є те, що Сальдо з червня минулого року перебуває під британськими санкціями і, відповідно, не мав права на реєстрацію юридичної особи. Ніколи такого не було, і ось знову воскресіння пам'ятників Леніну відбулося на окупованій Росією території України. Так, 22 квітня Ленін з'явився у Лисичанську на Луганщині. Відкрили бюст із почестями та фанфарами. За нашими підрахунками, з початку повномасштабного вторгнення росіяни воскресили щонайменше 8 пам'ятників Леніну та 3 вулиці, раніше названі його іменем. Але до показників Ленінопада, так називали в Україні процес знесення пам'ятників вождя пролетаріату, ще дуже далеко. Треба придумувати тепер слово для російського фетиша ставити заново пам'ятники Леніну. Свої варіанти пишіть у коментарях. Мій такий – Ленін Реборн або Реленін. Взагалі, за цим процесом дуже цікаво спостерігати у контексті того, що з одного боку окупанти та їхній ватажок Путін постійно лають Леніна за те, що він вигадав Україну, а паралельно з цим ставлять йому пам'ятники. Шиза, скажете ви, ідеологічна криза, відповім вам я. Адже Росії нема чого запропонувати нового, немає чіткого сформульованого бачення майбутнього, чого хочуть, до чого йдуть. Цілий так званої СВО за півтора роки ніхто так і не озвучив, то бойові комарі, то нацисти. Тому й доводиться займатися некрофілією та чіплятися за символи радянського чи імперського минулого. На початку цього тижня громадськість схвилювало повідомлення Інституту вивчення війни про те, що український контрнаступ стартував і нібито розпочався він із досить несподіваного напрямку – Херсонського. Геолокаційні кадри, опубліковані російськими блогерами 22 квітня, показують, що українські сили зайняли позиції на березі Дніпра на північ від Альошек, 7 кілометрів на південний захід від Херсона. І просунулися до північної околиці населеного пункту на трасі Е-97, а також на захід від дачі, 10 кілометрів на південь Херсона. ЗСУ не підтверджували, але й не спростовували цю заяву, залишивши великий простір для домислів та інтриги. Спікер Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк дала досить розмитий коментар, заявивши, що роботи на цій ділянці фронту продовжуються, і вона також потребує інформаційної тиші. Наша робота по зачищенню тої самої смуги, передової смуги лівого берега, досить потужна, але працюємо поки що в контрбатарейному режимі. Тому, якщо вірити в нас і дати нам можливість попрацювати в тиші, ми обов'язково зробимо добрі новини. Те, що відбувається на лівому березі Херсонської області, ми обговоримо з військовим експертом Романом Світаном. Романе, чи бачите ви у діях ЗСУ щось неординарне, що могло б сигналізувати про початок контрнаступу у цьому районі? Чи все це лише стандартна робота ДРГ? Рутинна робота армійської розвідки, це їх будні. Тобто після того, як пішла зеленка, можна рухатися під прикриттям листви. Армійська розвідка форсує Дніпро, там це зробити легко. І на глибину десь 15-30 кілометрів, це глибина роботи, це бойовий радіус роботи армійської артилерії, заходить для виконання определених задач згідно бойових розпоряджень, які отримує кожен із розвідгруп. Кто-то корректирует огонь артиллерии, кто-то проводит доразведку и дальше выполняет боевые задачи. Кто-то готовит, допустим, плацдармы для расширения каких-то действий на левом берегу. Но это работа, еще раз повторюсь, рутинная работа разведки на всем протяжении линии фронта от Кинбургской косы до Купянска. 1000 километров, вот то, что выполняет наша армейская разведка. Наши разведосы, так называемые, армейская разведка. Ничего здесь не свидетельствует о том, чтобы вот началось наступательное действие. Подготовка к ним идет. Подготовка идет по всей линии фронта, уже в зависимости от того, от той полученной развединформации, которую в течение, там, допустим, недели соберут военная разведка, дальше обработают штабы, будет принято решение о дальнейших наступательных действиях, продолжении, по крайней мере, наступательных действий, о которых уже будет понятно. Движение где-то километров на 10 вот такого рода
уже передвижение наших войск будет говорить, что там где-то в этом месте началось наступление. А вот то, что сейчас проводят разведгруппы, ну это вот, еще раз повторюсь, рутинная работа. Ничего здесь не предвещает какого-то развития событий. Вернее, именно в этом месте. На всьому протяжении фронта такі дійсно происходять. Романе, дякую за роз'яснення. На сьогодні це все. Тримаємо руку на пульсі подій в окупації та розповідаємо вам про найголовніше. Прошу вас поставити лайк цьому відео та поділитися ним зі своїми знайомими та друзями. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі!